Стелаж прямий односторонній. Також його ще називають пристінний. Один повний пристінний стелаж комплектується двома стійками. Висота може бути від 1,45 метра до 2,35. Подіумом в самому низу задня панель буває глуха або ж перфорована. І також кронштейнами можуть бути з двома кутами нахилу. Боками звичайними або підсиленими останні можуть витримувати до 150 кг. Також глибина полиць може бути від 30 до 50 см. Ширина стелажа може бути від 60 до 120 см. Додатково в комплект можуть входити пластикові тримачі для цінників, обмежувачі, гачки, які кріпляться на перфоровану панель подіума, фрези можуть бути звичайні із підсвічуванням. Також є можливість розміщати стелажі в одну лінію. Такий варіант допоможе зекономити на кінцевій вартості, оскільки для приставного пристінного стелажа необхідна тільки одна стійка. За бажанням замовника, стелаж можна укомплектувати будь-якою кількістю поличок. Полички можуть розміщатися на необхідній для вас висоті. Усе залежить від виду товару, який планується розміщатися на них. Також, аби стелаж ідеально вписався у дизайн вашого існуючого чи майбутнього магазину, можна обрати будь-який колір по таблиці ради. В інтернет-магазині ви можете придбати стележі для магазину будь-якого формату.